Що ж, і рушаємо далі. Поговоримо про небезпеку для здоров'я українців. Експерти попереджають, що нашою країною може поширитися малярія. Нині ця хвороба зустрічається нечасто, однак через відсутність зареєстрованих ліків проти неї лікування для пацієнтів може перетворитися у справжній квест із ризиком летального результату. Шукати допомоги просто доводиться серед тих, хто вже колись перехворів або ж має можливість привезти препарати із-за кордону. Про небезпеку малярії попереджають і одеські лікарі. Зокрема, медики нагадують, що ця хвороба не пережиток минулого, а досі вона поширюється і досить є небезпечною. Кажуть також про те, що найкращий спосіб, як уникнути зараження, це займатися профілактикою. Особливо це стосується тих, хто планує подорож до тропічних країн. Дуже важливі настанови. Давайте почуємо. Якщо ви думаєте, що малярія – це якесь страшне слово з далекого минулого, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що це стосується лише тропічних регіонів, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що в 21 столітті вона успішно лікується, ви помиляєтесь. Симптоми зазвичай з'являються через 10-15 днів після першого укусу інфікованим комаром. Перші симптоми – лихоманка, головний біль і озноб – можуть бути слабкими. Якщо не розпочати лікування протягом перших 24 годин, тропічна малярія може розвинутись у тяжку хворобу, так звану церебральну форму, у якої найчастіше результат летальний. Малярія може і повинна мати профілактику. Найефективнішою профілактикою є боротьба з комарами за допомогою осушення боліт, використання інсектицидів чи протимоскітних сіток. Для мандрівників, особливо моряків, використовується медикаментозна профілактика. Водночас лікарі попереджають, що Україну може очікувати епідемія малярії. Основою для такого висновку вчених стали останні зміни клімату в країні. Адже через підвищення температури збільшилася кількість комах, зокрема і комарів, які переносять вірус малярії. Так і відчував, що ось ці зміни клімату, вони можуть сприяти тому, що міф про те, що у нас немає малярійних комарів, можете бути спокійними. Він колись стане, не чекане в літо, як то кажуть. Однак комарі небезпечні не лише тому, що розносять малярію. Водночас вони переносять хворобу Лайма, бактеріальне захворювання під назвою туляремія та провокують алергічні реакції на укуси. Однак найнебезпечнішою все ж таки є малярія. До слова, її розносять самки окремого виду комарів, саме малярійних, якими повняться фільми жахів чи література, якщо потрапити, приміром, до тропічних лісів Бразилії. Ну, а малярійні комари є і в Україні. Щоправда, через відсутність постійних джерел інфекції ризику зараження вони не несуть. Також у нинішньому українському кліматі збудники хвороби розвиватися просто не можуть. Однак експерти стурбовані тим, що клімат починає змінюватися, і це може спричинити більш сприятливе середовище для зараження та розвитку вірусу малярії. Зокрема, ризики поширення хвороби зростуть, якщо в Україні з'являться більш тривалі періоди високої температури повітря і вологості. Водночас в Україні вже цієї весни зафіксували 5 випадків малярії. Один з них виявився, на жаль, летальним. Щоправда, заразилися люди за кордоном. Усі 5 інцидентів сталися з працівниками морських суден, які курсували до країн Африки. Варто зазначити, що жоден з хворих не проходив свого часу хіміопрофілактики від цієї хвороби малярії. Втім, світ не полишає спроб боротися із хворобою. Цьогоріч Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила першу вакцину від малярії. Щеплюватимуть нею дітей у регіонах із високим рівнем зараження. Над вакциною працювали 30 років, і, за даними вчених, вона запобігає 39% випадків малярії та 29% тяжких випадків серед маленьких дітей протягом 4 років. Ну, давайте згадаємо про те, що не лише коронавірус існує серед важких, серед небезпечних хвороб. І, на жаль, доводиться і згадувати про таку хворобу, як малярія, про перспективи її появи, про те, чи вона справді загрожує українцям. Поговоримо з головою Національної медичної палати України Сергієм Кравченком. Він долучається до нашого ефіру дистанційно. Пане Сергію, доброго дня. Вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з ліками від малярії в Україні? Я розумію, що це не така поширена хвороба, ось буквально 5 осіб зареєстрували на всю країну, але все ж таки, чи є навіть цим людям чим лікуватися? Звісно, є відповідний резерв, відповідних хіміотерапевтичних препаратів. Ну, тим не менше, логістика дозволяє поповняти ці запаси. Значит, вы же понимаете, мы не являемся эндемичной зоной, все-таки 94% всех случаев малярии, они приходятся на африканский континент.
Вот. Мало того, как вы понимаете, это трансмиссивное инфекционное заболевание, оно не передается от человека к человеку, значит, только исключительно, значит, с помощью насекомых, да, то есть, вот, ну, в данном случае это определенный вид комаров. Значит, кроме всего прочего, я вот связывался, знаю, что в Одессе был случай один летальный, вот, мне говорили, что занимаются этим вопросом лабораторный центр по контролю заболеваемости и профилактики, значит, на морском транспорте. Вот, к сожалению, молодой человек, который погиб, вот, он моряк, был непосредственно в командировке, в том числе находился в африканских странах, но, к сожалению, по рекомендации все-таки не принимал профилактические препараты. Да? Вот, и, к сожалению, вот он заболел и по возвращению домой все-таки погиб. Вот. А може бути таке, а може таке статися, пане Сергію, що ці комарі якось потраплять до України і їм тут сподобається? Ну, таке питання, воно, можливо, примітивне дещо, але ось люди саме так і міркують. Ось клімат змінюється, стає тепліше, і комарі ці скоро у нас будуть, кажуть. Ну, смотрите, там у нас ж буває іноді, да. Тобто, ну, це определенний вид анофеліс, наскільки я пам'ятаю, непосередньо тільки самки є переносчиками малярійних плазмодіїв. Вот. Но, тем не менее, є ж ще, значить, один путь. Значит, заражение – это при переливании крови, если перелить, то есть, как бы, кровь больного пациента здоровому человеку. Вот. Либо еще, то есть, как бы, передается во время беременности, то есть, от больной матери к плоду. Вот. Поэтому, значит, тут вот риск распространения, да, то есть, непосредственно вот этого опасного заболевания, он довольно невелик в условиях, да, то есть, как бы, наших географических, климатических условиях, ну и прочее. Чекайте, а ось я знаю, що для того, щоб відвідати деякі країни, де тропічний клімат, обов'язково треба пройти ряд профілактичних заходів, ну там вакцинація чи щось на кшталт. Ось з малярією це не працює, чи як так вийшло, що люди спіймали цю хворобу там? Ну, на даний момент вопрос, значить, якби вакцин від малярії поки що відкрито. Вот. Значит, в действительности сейчас есть один препарат, который зарегистрирован и используется. Вот. Но это новшество своеобразное, поэтому, понимаете, как бы, значит, в данном случае в большей мере эти вакцины используются в эндемичной зоне для населения, которое подвержено в первую очередь, да, то есть вот и в первую очередь, ну, малярии, и в первую очередь дети, потому что, значит, больше всего болеют дети до 5 лет, то есть, вы понимаете. Значит, что касается непосредственно граждан, которые путешествуют, либо работают, вот, то в данном случае, значит, граждане, которые едут в долгосрочную зарубежную командировку в эндемичную зону, там, где есть малярия, малярийный плазмодий, то есть, соответственно, значит, рекомендуется принимать профілактичні хіміотерапевтичні препарати. Але це рекомендаційний характер, я так розумію. Це не обов'язково. Я ось до цього вела. Ви знаєте, навряд ли кого-то ми можемо чомусь заставити. Я все-таки як воєнний епідеміолог, у мене було багато відповідальних випадків, коли наш контингент воєнослужащих, які приймали участь в миротворчих миссиях на африканском континенте, к сожалению, не принимали, значит, химиотерапевтические препараты, которые профилактируют малярию. Вот. Почему? Потому что бытовало такое мнение, да, то есть, как бы, что они плохо влияют на печень. Вот. Ну и, к сожалению, таким образом создавали нам много проблем. На печінку інші речі погано впливають, не будемо про них, пане Сергію. А ось люди в Єгипет полюбляють мандрувати, це хоча і північна, але теж Африка, там немає цих комарів? Ну, щоб так, ні, зараз сезон розпочнеться ось-ось. Ні, смотрите, ні, Єгипет в даному случаю не являється ендемічною зоною. Вот. Притом, мало того, ну, є ж, крім специфічної профілактики в виді вакцин, да, либо в виді хіміотерапевтичних препаратів, є ще неспецифічні противоепідемічні мероприятия. Тобто, вот, починають дезінфекційних мероприятий, вот, і так далі. Вот. Поэтому они все используются. То есть комплекс мероприятий на африканском континенте, то есть как бы он используется. Спасибо вам за те, що долучилися і фахово розтлумачили ці моменти. Панікувати не варто, ми зрозуміли з розмови з Сергієм Кравченком, головою Національної медичної палати України, але бути пильними при цьому.
Експерти також нагадують, що нині існує 87 країн, в яких можна підхопити малярію, а от в разі, якщо кліматичні зміни і далі погіршуватимуться ситуацію, то до них може приєднатися і Україна. Давайте таку думку зараз також почуємо. Водночас через глобальне потепління український клімат з кожним роком змінюється. Якщо разом з підвищенням температури в Україні частими є тривалі періоди високої вологості, малярія почне поширюватися і в нас. Наскільки масовим буде це, залежить від інтенсивності кліматичних змін. Це ще один з десятків і сотень фактів, які доводять необхідність дбати про навколишнє середовище та боротися з глобальним потеплінням. У нас щорічно реєструється близько 50 випадків захворювання на малярію, і в 100% випадків пацієнти заражаються під час закордонних подорожей. Передача малярії відбувається у 87 країнах світу, але найбільше ризикують туристи, які подорожують Африкою, Індією, Шрі-Ланкою, Бразилією, В'єтнамом та Колумбією. Перед поїздкою до цих регіонів варто пройти курс хіміопрофілактики проти малярії. Ну, а я ж зі свого боку нагадаю, що в Україні вже цієї весни зафіксували 5 випадків малярії. Один з них виявився, на жаль, летальним. Щоправда, заразилися, інфікувалися люди за кордоном. Всі 5 інцидентів сталися з працівниками морських суден, які курсували до країн Африки. Варто зазначити, що жоден з хворих не проходив свого часу хіміопрофілактичну заходи так. Профілактичні проти малярії. Саме це, як ми щойно зрозуміли з розмови з паном Сергієм Кравченком, це запорука того, що ця небезпечна хвороба притаманна для теплих країв, вона вас у мене стороною. І детальніше про малярію та ризики зараження поговоримо із лікарем-інфекціоністом Анастасією Неклюдовою, яка написала великий пост, який присвячений цій хворобі. Тож, Анастасія, ми вас вітаємо. Вітаю. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, пане Анастасію, звідки ваші побоювання того, що все ж таки українці можуть стикнутися з цим небезпечним захворюванням в масовому порядку? Бо щойно ми чули медичного експерта зі столиці, він сказав, що все ж таки немає підстав говорити про те, що тут вона поширюватиметься, ця хвороба. Це все привозять з теплих країв. Ну, на даному етапі так і є. Дійсно, вона являється тільки завозною. Но учитывая, что много лет назад у нас были свои очаги малярии, то, в принципе, если у нас будет повышаться дальше среднегодичная температура, то у нас могут они снова просто появиться. То есть в чем прикол сейчас? То, что комары должны циркулировать круглогодично, те, которые переносят малярию. А у нас сейчас есть достаточный перепад температуры для того, чтобы они зимой умирали. Вот. Если у нас будет дальше вследствие глобального потепления повышаться среднегодичная температура, то, возможно, возникнет такой момент, что эти комары будут выживать. Тогда у нас могут появиться свои очаги малярии. Тобто те, що зараз в Одесі, в Одесі плюс 10, плюс 12 і сонце світить, якщо така зима буде, то шанси зростають на цей сценарій. Да, но это же говорю, это в такой более далекой перспективе, то есть, но сейчас все случаи исключительно завозные. Анастасія, ну, я думаю, що небагато українців насправді розбираються в тому, що таке малярія. Це зазвичай щось таке, ну, страшне в уяві, але які симптоми, які наслідки, здебільшого не знають. Можете ось розшифрувати нам, що це за хвороба і чому вона небезпечна? Малярия – это паразитарное заболевание. Это вот одно из самых важных моментов, которые нужно сразу понимать. То есть она не лечится антибиотиками, она лечится специальными препаратами противомалярийными. И проблема в том, что у нас этих препаратов в Украине нормальных, те, которые действительно работают на разные варианты этих вот плазмодиев, у нас их нет. Начинается она обычно с лихорадки. То есть это температура, которая сначала может быть просто 37-38, а затем в зависимости от типа малярии она приобретает определенный характер. Чаще всего волнообразный. Разный. Сопровождается типичным так называемым малярийным приступом. Характеризуется он сначала стадией зноба, потом жара, а потом потоотделения. И затем на несколько дней, например, если это трехдневная малярия, то это через день будут такие приступы повторяться. Если это четырехдневная малярия, то через два дня. И самая тяжелая малярия – это тропическая малярия, у которой вот таких вот волн классических нет, потому что там вот эти плазмодии находятся в организме человека, в крови, на разных стадиях развития. И они по-разному размножаются, поэтому вот классических вот этих вот таких вот волнообразных приступов не будет. Но в основном главный симптом – это лихорадка. Лихорадка упорная, повторяющаяся, которая тяжело подается коррекции жаропонижающей. Її важко сплутати з грипом, там, з коронавірусом, з чимось ще, можливо, з отруєнням?
первые дни вообще невозможно понять, потому что ну, температура и температура. Кто при первых симптомах температуры бежит к врачу? Да никто не бежит. То есть более-менее становится это понятным, когда появляется вот это, именно вот эта волнообразность. У меня вот случай был такой летом, как раз мужчина обратился по поводу как кишечной инфекции. Температура 39. На следующий день температуры нет. Ой, спасибо, в общем, ваше лечение очень помогло. Через день снова температура. Я говорю, да что ж такое? В общем, через 3 дня до меня дошло, что у него температура поднимается через день. Я его отправила на анализы, подтвердилась действительно трехдневная малярия. Угу. То есть даже мне сразу так вот сообразить о том, что вот человек лихорадит, чего он лихорадит, не всегда сразу понятно. Є така поширена думка, не знаю наскільки вона наукова, що люди, які перехворіли, приміром, там малярію в дитинстві, воно на все життя лишається там, ні, десь вона ховається. Бо, мовляв, був приклад, мій власний рідний дід. Він ще під час війни перехворів малярією, і ось він все життя стикався з тим, що раз на рік, раз на 2 роки його трусило певний період часу. І він казав, це малярія, не переймайтеся. Ну, така от думка, вона що, має підґрунтя чи ні? Немножечко, з одної сторони, є, з другої сторони, ні. Перше, устойчивого иммунитета, который бы формировался на долгие годы при малярии, нет. Он может возникать только у жителей тропических регионов, точнее, он даже не является таким стойким, он является более-менее устойчивым только потому, что у них инфицирование происходит постоянно. То есть иммунитет постоянно на стрёме, потому что практически постоянно сталкивается с этим возбудителем. По поводу каких-то таких отдаленных последствий, действительно, при некоторых видах малярии есть так называемые быстрые спорозоиды, тахиспорозоиды, те, которые вызывают заболевания сейчас, а есть спящие, которые могут дать отдаленный приступ вот эти снова малярии, где-то через полгода либо через год. Но так, чтобы прям периодично каждые там, несколько лет это это уже маловероятно. То есть если у человека, у него появилась действительно вот эта вот отдаленная брадиформа, так называемая, ну то есть после полного лечения, особенно если ему назначили профилактику отдаленных последствий после лечения, она такая тоже есть. То есть человек сначала получает курс лечения, а потом еще получает курс профилактики. То таких уже последствий быть не должно. А скажіть, будь ласка, що з ліками? Давайте до цієї теми повернемося, бо ви сказали, що начебто їх немає. Їх не реєструють в Україні, чи в чому проблема? Да, ну у нас их просто в принципе как бы нет на территории. У нас есть несколько препаратов, которые ну, достаточно старые. Они работают на трехдневную малярию, ну то есть не на тяжелую. А самая тяжелая малярия – это тропическая малярия. И, к сожалению, вот эти препараты на нее не работают. Они есть в странах, там, где это распространено. И каждый раз выявление случая тропической малярии заканчивается поиском этих препаратов даже по другим городам, по принципу у кого-то где-то какие-то есть знакомые, которые когда-то чем-то переболели, у них там пару ампул осталось. То есть это всегда квест, целый квест. А можно расценивать что... ваш пост, ваши заявы, вашу тревогу как месседж Министерства охраны здоровья или уповноваженным органам, которые должны приниматься закупкой этих препаратов? Бо, мовляв, якщо зміниться клімат, якщо ця хвороба почне ставати звичною для нашої місцевості, то буде вже запізно. Да, дело даже не в том, что когда-нибудь она станет. Да, дело в том, что сейчас моряки приезжают, и они могут заболеть. И что мы каждый раз должны терять время и искать. Да пускай не будет этих лекарств, я не знаю, там большое количество, но какое-то количество доз, там, например, там 5-10 доз на город должны просто быть. Вот и все, чтобы все знали, все медики знали, где она находится, что там, например, они чтобы были в инфекционной больнице, и чтобы все точно знали, что если ты поедешь там туда, то там помощь будет, или позвонить, достати туди ці препарати, просто щоб вони були. Ну це як скором, пам'ятаєте, скором чи бутулізмом, коли кілька років тому були такі поодинокі спалахи, і потім ми хапалися за голову, від бутулізму немає сироватки у нас в Одесі, що робити? Ну, так. Їх не потрібно багато. Много не нужно. Не нужно закупать сотнями эти дозы. Но хотя бы там вот у нас за последнее время, сколько там, 5 или 6 случаев по Одессе было малярии. Ну то есть хотя бы 5-7 курсов этих вот лечений, чтобы они просто были. Ну то есть это не стоит таких каких-то огромных финансовых потерь, а могли быть спасены бы быть человеческие жизни.
Що ж, сподіваємося, що вас почують відповідальні люди і, власне, займуться цим питанням. Дуже вам дякуємо, що ви долучилися до ефіру. Анастасія Неклюдова, лікар-інфекціоніст, була з нами на прямому зв'язку і поговорили про малярію.